Будь ласочка, заходьте до нашої кімнати. Ми, щоб, ну, як щось було по-домашньому, придбали ці коврики, ми купили собі карнизи, ми придбали штори, які ми хочемо. Пані Людмила показує кімнату в гуртожитку, де мешкають з мамою вже більше року. Жінки приїхали з Харківської Салтівки. Спершу жили в коледжі, потім в приватному секторі і врешті осіли в гуртожитку училища. Нам поселили бойлер, і щоб не було великої черги пральні машини, то, будь ласочка, нам поставили їх дві. Тепер проходьте сюди, будь ласка. Значить, у нас була стара електропліта, нам людина в біді поставила, ось бачите, нові, все нове, меблі всі нам придбали, нові шафи. Благодійники допомогли зробити капітальний ремонт, а мешканці додали в інтер'єр трохи домашнього затишку. Ми захотіли квіти, ми їх посадили. Ми просто собі облаштували, як ми захотіли. Ви так, як робите, більш уютніше? Ну, що ми зробили собі поуютніше, розвели квіти. Трошечки вже звикли тут, як одна сім'я тут стала. В цій кімнаті живуть двоє людей з Донеччини, з Краматорська. Пані Іра і Валентина. Там живуть два хлопці. Живе Даниїл і Дмитро. А тут живе сім'я, мама з сином. Заступник директора училища пан Ігор розповідає, приймати переселенців вони почали в перші місяці війни. Хто приїхав сім'ями, то ми старалися поселити людей разом з сім'єю. На початку у нас проживало 128 чоловік. Харчувалися вони у нас тут в училищі, було організоване харчування адміністрацією. Благодійні організації привозили продукти харчування, хто відгукнувся, щоб харчування було безкоштовне. Одні зупинялись на кілька днів і їхали далі, інші залишалися. У вересні в училищі відновили очне навчання, тож аби всіх вмістити, влаштували учням вахтову систему. Ми зробили, що дистанційне навчання. Два тижні вчилися тут очне було навчання, а два тижні дистанційно учні займалися. І так ми вийшли з такої ситуації. За час війни тут прихистили більше 300 людей. Зараз залишилося 34. Повертатися їм нікуди. Два рази пролетіли снаряди через перший і шостий під'їзди. В дуже поганому стані будинок потребує повністю ремонту. Жити там неможливо, тому що там дірки, наскрізні дірки. Штукатурка, яка була для утеплення, вся висипалась. В будинку води немає, газ відключили. Нам їхати нікуди, зовсім нема куди. Як тільки відремонтують, ми відразу поїдемо додому. Від початку Великої війни на Франківщину приїхало майже 150 тисяч переселенців. Бували дні, коли приїжджало одночасно 5-6 тисяч, розповідають обласні адміністрації. Розміщували їх всюди, де були вільні квадратні метри – в школах, дитсадках, будинках культури. Ми зробили також аналіз по всіх територіальних громадах, де є ті об'єкти, які вже не будуть використовуватися. Чи це старі бібліотеки, клуби, чи це якісь будинки соціальної сфери. Вони сьогодні просто були занепавши, ніхто там ремонти не робив. З нашими представниками міжнародних організацій їздили в кожну територіальну громаду, показували, які у нас є об'єкти, і вони радо бралися і здійснювали ремонти. За допомогою міжнародних партнерів та благодійників майже сотню будівель довели до ладу. Зараз там мешкає майже 3,5 тисячі переселенців. У планах відкрити іще 5 закладів. Пані Світлана! Ой, добрий день! Добрий день. Ми тут ледве вас знайшли, якщо чесно. У вас тут така гарна природа. Така гарна погода, то так. Сідайте на лавочку, так, то давайте. Ми, мабуть, тут частенько поспілкуємося. Так. Пані Світлана теж переселенка. Разом із чоловіком приїхала на Прикарпаття торік у березні із сєвера Донецька. Каже, мала деякі заощадження, тож змогли орендувати житло. Знаєте, я дорогою, як їхала з такими відчуттями якогось розпачу, якоїсь великої втрати, болю, як буде далі, що буде з нами. Але приїхали в Івано-Франківськ, орендували однокімнатну квартиру. У квартирі, хоч і орендовані, є відчуття домашнього затишку, каже жінка. За цей час як рідним став далі, і сам Івано-Франківськ. Волонтерська діяльність, скоріше за все, мене врятувала. Бо я вважаю, що людина, ну, як вам сказати, що має протистояти стресам, має таку властивість, але для цього має бути якась опора. І для мене цією опорою стала наша спільнота.
Зараз пані Світлана в пошуках роботи. Знайти у Івано-Франківську, каже, непросто. Тож поки з чоловіком живуть на соцвипити. Із продуктами та засобами гігієни допомагають волонтери. Повертатися на Луганщину подружжя не планує, навіть після перемоги. Будинка нашого, можна сказати, практично немає. Тобто повертатися нам нікуди. Відновити можна, побудувати, я вважаю, можна і школи, і садочки, і будинки, і лікарні. Але головне, я вважаю, що втрачено самих підприємств. Це не дуже скоро буде. А якщо не буде роботи, то це що там буде робити? І ще в мене такий страх є, що все ж таки скільки зброї пройшло там, скільки зброї. Це так будеш крок ступив і дивись під ноги. Таким, як він був, Сєвєродонецьк, таким, як я його запам'ятала, він вже не буде. А рвати серце себе, дивитися на оці руїни вже. В обладміністрації кажуть, якщо буде потреба, прийматимуть переселенців і надалі. В резерві понад 1500 місць. В пріоритеті – соціально вразливі категорії населення. Приймали дітей з інвалідністю, людей з інвалідністю, паліативно хворих, людей, які поміщали в геріатричні пансіонати. Тому ми саме межу соціальних закладів ми розширювали, ми працювали і робили ремонти. На загал сказати, в 480 комунальних закладах нашої області ми здійснили ремонти. Для полегшення вирішення нагальних проблем переселенців на Прикарпатті розпочали роботу мобільні бригади із представників різних служб та профільних департаментів. Команда раз на тиждень виїздить в різні міста і села області. Жанна Дубчак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.